Дорожня міліція разом з депутатами міської ради перевірили пасажирський транспорт, зокрема автобуси 317 та 316. Всі документи були в порядку, проте все ж таки порушення вдалося знайти. На київській зупинці замість 4 автобусів стояло близько десятку. Водії ставили свої транспортні засоби за межами розмітки. Цим самим створювали аварійну ситуацію на дорозі. Ми сьогодні провели маленькі за 10-20 хвилин вже подивилися перші автобуси, які такі автобуси, які не можуть їхати на Київ, вони просто позорять місто Бориспіль. В тому плані, що вони грязні, що вони технічно неісправні, що таке їде без стоп сигнала розбитий, задній стоп сигнал, він їде. Фонарь заднього віда розбитий, він їде в місто Київ. В результаті перевірки одного з автобусів було виявлено ключі в замку. З правоохоронцями водій спершу не хотів спілкуватися та зачинився в кабіні. Після наполегливого прохання держслужбовців водій відчинив двері та згодився показати документи. Виявилось, що компанія-перевізник «Роміна» не має права на перевезення пасажирів. Галя, в общем, тут є письма, я не буду вам все показувати, є письма, є накази, вже всі предупреждені, що є такий перевіз. Как товариство «Роміна». Воно незаконне. І все одно виходить, скільки? Около 20 машин кожен божий день їздить. А ми не можемо йому нічого зробити. Ми ж не можемо дратися, ми ж не можемо бити, ми ж не можемо нічого. Все, що від нас требувалося, це суди, це все вже доказано. В салоні автобусу було брудно. Пізніше виявилося, що транспортний засіб несправний. І в калюжі біля нього було чітко видно плями від масла. Водій відмовився від коментарів. Суть рейду дуже проста. Я думаю, ви всі сьогодні побачили, в яких жахливих умовах сьогодні їздять наші виборці на роботу. Я не говорю про те, що міська рада, щоб знали виборці, ми взагалі не можемо впливати на ціноутворення, яке сьогодні є в маршрутчиків. Суть нашого звернення – це показати проблеми. І саме головне – це виявити незаконних перевізників, які сьогодні здійснюють незаконну діяльність. От, наприклад, підприємство «Роміна», яке не має права сьогодні їздити, кришуючи хтось з Києва, сьогодні намагається їм дати можливість їздити на Київ. При цьому вони не платять ні податків і незаконно їздять на Київ. Правоохоронці звернули увагу і на культуру водіїв. На зупинках вони залишають порожні стаканчики з-під кави, недопалки, вимітають з кабін бруд просто на пішохідну доріжку. На виїзді з Борисполя, де облаштована мийка для автотранспорту і автобусів в тому числі, теж брудно. Вся вода з мийки стікає до ями. Один з водіїв погодився розповісти про їхні плани щодо облаштунку стоянки, а точніше їх відсутність. Які ви хотіли умови? Щоб площадка була для того, щоб було достатньо на кінцевій зупинці. Щоб якісь елементарні були тут умови, щоб можна було постояти. Що ми можемо зробити? Нічого. Ми ж не можемо заасфальтувати цю площадку, і щоб тут стояло все. Не обійшлося й без перевірки салонів таксі, які стояли без роботи на стоянці. Всі документи, які цікавили комісію, були в порядку. Це був перший рейд по місту. Всім порушникам було зроблено попередження. Перевізникам, які не потрапили в руки комісії, розслаблятися не варто, адже за кілька днів їм нанесуть візит. Олена Скринник, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».